З 5 по 10 вересня на Одещині у місті Білгород-Дністровський тривав чемпіонат України з вітрильного спорту серед юнаків. Тернопільщину представляла команда із 4 спортсменів. Їм по 16 за плечима у кожного, свій досвід змагань різного рівня. Поїздка на чемпіонат для нашої команди завершилася вдало. Додому привезли одразу 3 медалі. Петро Процевич віндсерфінгом розповідає, займається вже 4-й рік. З Одещини хлопець привіз золото. На чемпіонаті України я був перший раз. Так вийшло, що зайняв перше місце. Я не звик до хвилі, а там були десь 1,5-метрові хвилі, мені було непривично на перший раз. Але через пару днів вже звик, то трошки краще їхав. Натомість Павло Процевич цим спортом займався з перервами і повернувся до тренувань не так давно. Втім, це не завадило йому зайняти на чемпіонаті 3-є місце. Дуже мені тяжко і вдалося, тому що хлопець з Донецьку спочатку вигравав на 2 очка, але в останній день він зайняв останні місця. Дивлячись тим, що я ходжу на цій дошці і парусі лише 4 місяці, для мене це нормально. Срібну медаль з чемпіонату України з вітрильного спорту серед юнаків привіз Віталій Мундяк. Перший день у нас було як звичайне тренування, ми всі каталися, віддихали, відпочивали і після того на наступний день почалися змагання. Погода була там чудова, тепло було. Друге місце мені далось важко, бо була конкуренція важка. Четвертий учасник команди Максим Мирошник на чемпіонаті посів 5-ту сходинку. Ну, я на змаганнях приїхав 5-й, бо було складно виграти. Ну, вітер був невеликий, і треба було завжди працювати, махати, і приїхав 5-й. Втім, на цьому зупинятися спортсмен наміру не має. Поїхати на змагання на Ресікси і зайняти перше місце, але треба тренуватися, щоб зайняти. Я буду тренуватися. До слова, саме так готувалися тернопільські спортсмени й до цього чемпіонату під час багатогодинних тренувань. Підготовка в нас щоденна, починаючи від першого дня, як сходить лід, і до останнього дня, поки озеро Кригою не вкрилося. Тобто ми працюємо завжди, коли є погода і є для цього можливість. Ми не чекаємо там розкладів з 12 до 2, чи там з 16 до 18. Ми на воді, коли є можливість. Тому і такі результати, я вам скажу. Хлопці дуже працьовиті, дуже з натхненням підходять до своєї роботи. І поки що для них це не професійний спорт, це більше забава, але вони стають тут справжніми чоловіками.